Вітаю на каналі Новий Сад. Сьогоднішня тема відеоролику – це обрізка яблуні на третьому році вегетації. Підщепа ММ-106. Формуємо крону веретено-скелетним ярусом гілок. Дана обрізка підходить для яблунь на середньорослих підщепах, такі як ММ-106 та 54-118, також підходить для груш на середньорослих підщепах. Отже, дерево на третьому році вегетації. Минулого року були зрізані абсолютно усі гілки на дереві на повторний ріст, тому що вони розвивались зовсім неправильно. Росли під гострими кутами відходження, і багато гілок було добре не розвинутих, і крону формувати не було з чого. Тому абсолютно кожен приріст був обрізаний на повторний ріст, абсолютно всі гілки. І як бачите, результат хороший. В цьому році є над чим попрацювати. Нам для початку потрібно обрізати ярус скелетних гілок і далі по порядку будемо дивитись. Обрізаємо гілки. Прикорочуємо для посилення кожну скелетну гілку, яку ми обрали. Далі у нас є одна, дві, і ось буде третя скелетна гілка та ось ця полога четверта. Також їх прикорочуємо. Ось цю непотрібну нам зрізаємо на кільце. Також переводимо на скелетну гілку. Отже, скелет ми обрали. У нас є 4 скелетні гілки. Далі ми обрізаємо ось ці всі гілки на повторний ріст для того, щоб вони не конкурували нам з майбутніми скелетними гілками. Також для того, щоб ми спрямували більше енергії росту на провідник, тому що нам в першу чергу на даному році вегетації потрібно гарно укріпити скелетний ярус гілок та сформувати провідник. Тому решту гілок обрізаємо на повторний ріст. Далі нам потрібно обрати центральний провідник. Найкраще підходить ось цей. І конкурент зріжемо на кільце.
один і інший. Ось ці дві гілки більш слабкі, ми їх можемо залишити. І нам залишилось прикоротити центральний провідник таким чином, щоб більш вирівняти його відносно осі дерева. Проводимо лінію. І, як бачимо, нам потрібно ось на цю бруньку його вкоротити. Отже, дерево ми обрізали, виділили 4 скелетні гілки, їх прикоротили для посилення. Також решту гілок у верхньому ярусі, які є по силі росту, такі як наші скелетні гілки, та деяка частина з них вже має 50% провідника, ми всі обрізали на повторний ріст. Дві гілки малих ми залишили. На закінченні цих гілок є плодові бруньки, і тут будуть у нас яблука, і гілки відігнуться в горизонтальне положення. Також прикоротили центральний провідник. Переходимо до іншого дерева. Отже, ми перейшли до іншого дерева. Тут також абсолютно всі гілки минулого року були обрізані на повторний ріст. Як бачите. І в цьому році також є з чим працювати. Ми будемо зараз для початку обрізати скелетні гілки. Обираємо їх, які нам підходять. Ось одна. Прикорочуємо її. Інша. І з цієї сторони у нас була ось ця слабша. Ці гілки, які конкурують з нашою скелетною гілкою, обрізаємо. Також підрізаємо для посилення. Отже, три гілки ми обрали. Ось цю зайву обрізаємо взагалі. І далі ось цієї сторони слідуюча скелетна. Також переводимо на неї. І тимчасово ще залишимо ось цю. Також їх посилюємо. Отже, скелетним ярусом гілок ми розібрались. Ми обрали 5 скелетних гілок. Далі визначаємо гілку-провідник, яка у нас буде провідником. Знову ж таки дивимося від основи дерева. Проводимо лінію. І ось ця гілка у нас буде провідником. Гілки, які конкурують скелетними та мають уже 50%, навіть більше провідника, обрізаємо на повторний ріст. Далі ось така пошкоджена, нерозвинута гілка також зрізаємо на повторний ріст. Ось цю, яка накриває скелетну гілку, зрізаємо. Ось ці коротенькі, які є, будуть мати яблуні. Ось плодова брунька. Залишаємо також. Ось тут
плодовий прутик та плодові списики. Є з яблуками. Отже, дерево ми обрізали. Обрали 5 скелетних гілок. Гілки, які нам не потрібні, обрізали на повторний ріст. Та прикоротили провідник для того, щоб він обростав у майбутньому обростаючими гілками. Наступне дерево. Тут поряд ось два дерева, які є більш складніші через те, що вони схожі на ті, які були в минулому році. Тобто тут ідеально не росте ні одна гілка. Усі гілки ростуть хаотично, і сформувати з даних гілок крону веретеноподібну ми не зможемо. Тому також на таких деревах потрібно усі гілки майже обрізати на повторний ріст. Отже, для початку визначаємо гілку, яка буде продовженням провідника. Тут, як бачите, ідеальної гілки немає, але ми все одно повинні її обрати. Тому обираємо ось цю гілку, її прикорочуємо для посилення, і решту гілок, абсолютно всі, зрізаємо на повторний ріст. Тому що нам тут немає з чим працювати. Але в наступному році у нас підуть багато сильних пагонів, так як у нас за цей час встигне гарно укорінитись, корнева система то розвинутись, і приріст буде шалений. Гілок також буде достатня кількість, і тоді ми зможемо гарно сформувати крону по веретену. Слідуюче дерево практично ідентичне. Зрізаємо гілки, які ростуть нижче скелетних майбутніх в зоні штамбу. Обираємо гілку, ось проводимо лінію і вибираємо гілку продовження провідника. Також решту гілок обрізаємо на повторний ріст. Ось тут конкурент обрізаємо на кільце. Абсолютно усі гілки на повторний ріст. Ось так виглядають ось ці проблемні дерева. Але тут немає нічого страшного. За деякий час вони будуть такі ж самі, як і ті, що ми обрізали попередні. І майже не будуть відрізнятися. Йдемо далі. Ми підійшли до іншого дерева. Як бачимо, воно трішки має нахил в праву сторону. Нам потрібно обрізати провідник на бруньку, яка знаходиться з лівої сторони, для того, щоб вирівняти дерево. Ось таким чином. І далі
потрібно нам обрати скелетні гілки. Ось. Одна, друга, третя і з цієї сторони четверта гілка. Переводимо на скелетну та підсилюємо. Ця, мабуть, обріжеться, тому що ось ця більш полога, тому ми оберемо скелетну саме цю гілку. Також прикорочуємо для посилення. Ось третя гілка. Також посилюємо. І четверта. Решту гілок, які конкурують, переважають по силі росту наші скелетні гілки та конкурують з провідником, знову ж таки обрізаємо на повторний ріст. Як я вже казав, на даному році вегетації нам потрібно сформувати скелетний ярус гілок, також гарно вивести центральний провідник, щоб він за цей час посилився. І коли дерево вступить в фазу плодоношення, щоб наші скелетні гілки і провідник були готові до навантаження. Тому що багато повторюють такі помилки, що каркас дерева, провідник і скелетні гілки ще не встиг сильно укріпитись, і дерева завантажуються з молодих років, і їх починає крутити у різні сторони, і вони взагалі стають схожі незрозуміло на що. Переходимо, мабуть, ще до одного дерева, і на цьому відеоролик будемо завершувати. Ось також цікаве у нас дерево. Обросло гілками не так, як ми хотіли, але нічого, ми зараз усе виправимо. Також обираємо гілку-провідник. Ось вона. Прикорочуємо її для того, щоб він посилився. І конкурент найближчий до провідника, як завжди, зрізаємо на кільце. Та решту гілок, абсолютно всі, обрізаємо на повторний ріст. Гілки, які в зоні штамбу, обрізаємо на кільце. Також ми змушені обрізати ось ці три гілки на повторний ріст, тому що вони ростуть дуже під гострими кутами відходження. Та ось ця, наприклад, вже буде найближчим часом конкурувати з провідником. А як ми всі знаємо, що краще не лікувати, а попереджувати. Тому щоб не робити сильних зрізів у майбутньому, коли ось ці гілки вже будуть занадто товстими, то краще спрацювати на випередження. Таким чином, обрізаючи на повторний ріст. Тому у нас, знову ж таки, провідник гарно посилиться. З цих гілок, що ми залишили на повторний ріст, сформується велика кількість молодих гілок, і в нас буде з чого формувати дерево. Обріжемо ще одне дерево, і тепер вже точно буду ролик завершувати, тому що дане відео займе багато часу. Тут, як бачимо, на даному дереві
У нас гілки, які розташовані у верхній зоні, конкурують і з нашим провідником, і переважають по силі росту гілки, які будуть у нас скелетними. Тому ось ці гілки відразу обрізаємо на повторний ріст. Центральний провідник, дивимося, у нас сформований ідеально рівно. Тому його рівняти не потрібно. Просто прикорочуємо для того, щоб сформувати обростаючі гілки. Далі обираємо скелетні гілки. Зайві обрізаємо. Ось у нас одна, дві, три та чотири скелетні гілки. Ті, що нам не потрібні, обрізаємо на кільце. Кожну скелетну гілку також посилюємо. Отже, ми обрізали гілки, які конкурували з провідником, та які переважали по силі росту скелетні гілки. Знайшли 5 скелетних гілок та прикоротили їх для посилення. Також прикоротили центральний провідник для того, щоб він обростав плодовою деревиною. Також цими пеньками на всіх деревах, що ми обрізали на повторний ріст, ми не тільки обрізали гілки, які конкурують з провідником, та також запустили циклічність на всіх деревах. Тому висновок який: якщо у вас є проблемні дерева, то нічого складного в цьому немає. Просто обрізати гілки, які не потрібні, на повторний ріст. І за рік-два вони наздоженуть дерева, які вже більш гарно сформовані. І через декілька років, коли вони уступлять плодоношення, ви і не зможете відрізнити дерева, які ми подібно цьому відразу формуємо в ідеалі, і ті дерева, які ми обрізали на повторний ріст. Підписуйтесь на канал «Новий сад», чекайте нові відеоролики. До побачення!